Без надзвичайних ситуацій ожеледицю на вулицях міста вдалося оперативно ліквідувати, запевняють комунальники. Для боротьби з наслідками негоди з 6 ранку 10 січня до роботи стала вся техніка комунальних підприємств «Южтранс» та «Екосервіс». Для посипки доріг та тротуарів комунальники використали 28 тонн піщано-сольової суміші лише за 2 доби. Подробиці у матеріалі Альони Ковальової. Лід скував не тільки траси з Южного, а й саме місто. Для обробки доріг та тротуарів піщано-сольовою сумішю була задіяна вся техніка комунальних підприємств «Южтранс» та «Екосервіс». Далі впродовж дня по місту з негодою справлялись до півсотні комунальників. За декілька діб на вулицях міста вони використали до 28 тонн солі і піску. У нас продолжается такой неблагоприятный прогноз. Мы видим, сегодня у нас потепление, идет дождь, и мы знаем, что сегодня вечером мы уже снова ожидаем гололед. Потому что вчера в 6 утра уже была проблема проехать по городу. Выходили первые автобусы, мы связывались уже вот с руководителем транспортных предприятий вот в это время, потому что была проблема вывести автобусы со сменами. Из Южного уже в 6 вышла техника. Наша с Южтранса начала 7-го, которая пошла, просыпала. Но тем не менее, дорога на Одессу, вы знаете, она проблематичная была. Несколько часов она все равно была, трасса не функционировала. На комунальному підприємстві «Южтранс» розповідають, що на дорогах міста дійсно деякий час рух був ускладнений. Та до 8-ї ранку головні вулиці міста були просипані піщано-сольовою сумішю, а комунальний транспорт без затримок виконав планову роботу. Сьогодні утром в районі 5 часов утра спустився дощ, некоторое время була плюсова температура, потім превратилась температура в минус, пошла минус 2 градуса, и началось обледенение. То есть резко начало покрываться все, как говорится, в хрустальном замке, деревья, дорога и все, что было. Поэтому без 10:06 мы выехали на посыпание дороги. В первую очередь было просыпано Григорьевского десанта, въезд-выезд в автостанцию и якорь. Мусорные машины выехали вовремя, по графику, как положено, погрузка мусора производилась тоже по графику, и мусор с города вывезен, как положено. За інформацією управління житлово-комунального господарства, прибиранням дворів та прибудинкових територій під час снігопадів та обледенінь ОСББ займаються самостійно.